Друзі, усім привіт. У мене такий є генератор. Брав я його у свій час за 5800. Йому вже 5 років він у мене стояв. Пару-тройку разів я його включав. А брав для того, щоб заживити будинок. У 17-му році у нас тут пройшла дуже велика буря. Порозкривало хати, пообривало провода. І ми сиділи без електрики, мабуть, тиждень. Тоді вже були накрутки на нього. 5800 я брав, а перед тим, ще раніше, він стояв 4,5. А зараз такий генератор, я просто боюся туди дивитись, там космічні ціни. В общем, дивіться, він у мене бензиновий, я його переобладнав на пропан, працює класно і, ну, фактично в два рази дешевше, ніж на бензині. Значить, що нам для цього потрібно? Ну, звичайно, балон газовий, запралений там літр 20-30, я туди більше не накачую. Тоді отакий самий звичайний редуктор, той, що газові плитки, там, ну, той, що завжди всі ним користуються. Це мені Олександр Миколаївич подарив, у нього там оказалось їх нових. 91-го року виробництва на горищі лежали, то він мені приніс. От. Підключаємо, надіваємо шлангу. І далі беремо такий самий редуктор. Ну, в мене просто, якби був у вас автомобільний другого покоління, і взяти там другого ту ступінь. Це, виходить, понижаючий редуктор, а це вже я переробив той, що він розхідний, мабуть. Тобто сюди вже йде низький тиск, і звідси вже порцію він, скільки йому потрібно, скільки він і бере собі. Тобто з автомобільним було б взагалі без питань. І тепер ставимо діафрагму. Надіваю я сюди. От. Сюди немає. А сюди, дивіться, якщо я буду тягти, вакуум робити. Ось дивіться, як вона рухається. Тобто, чим сильніший вакуум, тим вона глибше осідає і відкривається дужче клапан. Ну і взагалі ця тема така, знаєте, вона специфічна, самому переобладнувати такі апарати. Саме краще це купити, звичайно, готовий модуль, той, що продається вже з карбюратором, до генератора. Але там ціни також, там біля 3000 гривень вже воно коштує. Я поїздив, попитав, подзвонив. Їх зараз нема в наявності. Хочеш якусь там предоплату платити, тобі там через 3 тижні привезуть його. Тепер підключаємо на цей кінець, там де вход до шланга. І далі у нас йде, як він називається, гвинт жадності, ну, розхідний гвинт, той що. Добавляємо, зменшуємо подачу газу. У нього входять прекрасно так шланги. Можете якось по-другому його все це діло зробити. У мене вийшло отак. Ну так, всередину просто їх туди. Тут тиску великого немає, навпаки, воно тут іде розрідження. Він собі там смокче. Так, і надіваємо. От так. Все, гвинт цей закручуємо повністю. І тепер карбюратор. Карбюратор у мене також перероблений. Це звичайний той карбюратор, що стояв із заводу. Це надів таку заглушку, бо на бензині, якщо заводить, то потрібно цей штуцер закривати, щоб він не сосав туди, ну, пиляку. Як переробити цей карбюратор, як туди встроїти штуцер, я вам покажу. Значить, зняв я карбюратор, просверлив тут отвір. Тут із заводу є така, як місце для установки штуцера під газ. Значить, отвір у мене на 7 і отакий штуцер. Внутрішній отвір діаметром 4,5 мм. І отут, дивіться, зробив отвір під систему холостого ходу. Тобто, коли ми його вставимо, оцей мій отвір, новий, маленький, він буде повернутий в сторону циліндра. А відповідно, з цієї сторони він буде заглушений. Тобто, воздух він буде брати
звідси. Це для того, щоб були нормальні холості обороти. Не потрібно цей отвір глушити, тому що система повинна працювати. Я його так плотненько сюди підігнав. Зараз запресуємо і будемо собирати. Ну так, вийшло у мене. Дивіться. Це в нас дросельна заслонка. І з другої сторони воздушна. Нічого там не мішає. І той штуцер, він виглядає, щоб тільки він не зацепався за цю повітряну заслонку. Так, значить штуцер ви зробили. Заглушку я цю знімаю. І підключаємо сюди газ. Все, надів шлангу. Завожу я завжди на бензині, тому що, ну, так як це не заводська установка, вона на газу, його то можна запустити, але важко. Не буду я мучити. Завожу на бензині, потім закриваю краник, він спалює бензин по плаковій камері, і вже як воно по оборотах буде чути, що він там починає їх міняти, тоді потихеньку відкручую кран. Відкриваємо повітряну заслонку, закриваю кран, хай випрацьовує бензин по плавковій камері. Ось сюди я такі штуки ставлю, щоб колеса не тарахтіли, не тарабанили. Колеса ці я сам зробив, тому що генератор важкий, його 1,50 кг. І таскати на руках його дуже важко. Ну, написано в ньому, що там 100% мідна обмотка. Не знаю, не перевіряв. Так, ждемо, поки бензин випрацьовується. І повільно відкриваємо пропан. Якщо я зараз відкрию, то він буде давитися. Послухайте. Чуєте? Міняю обороти. Закриваємо, чекаємо. Потихеньку відкриваю. Зараз у нього багата смесь, суміш вірніше. Отак він працює. Це ще є якийсь залишок бензину в карбюраторі. Чекаємо. Чуєте, як оборотики вже стабілізуються. Оце він вже працює на газу. Сань, покажи кран закритий. Кран закритий. Тепер дивіться, зараз у нього, можливо, бідна суміш. На бідній суміші не треба його експлуатувати. Лучше додати, щоб була багата, тому що ну, дуже велика температура потім. Вихлоп на великій температурі, лучше багато зробити, щоб клапана не страждали. Трошки додаємо, збагачуємо оцим гвинтом, слухаємо по оборотах. Ось так, дун-дун-дун-дун-дун. Оце до цього дійшли, а тепер закриваємо трошки. Все, оце він вирівнявся. Тепер перевіряємо, давайте візьмемо цей фен, він у мене на 2 кВт. Перша швидкість 1 кВт, друга швидкість 2 кВт. Включаю першу. І другу. Оце він тягне 2 кВт, але чую, що він захльобується. Виключаю. Трошки закриваю. Десь так. І ще раз перевіряю. Так, 1 кВт, 2 кВт. Ну все. Друга швидкість фена
2 кВт, 1 кВт і зовсім виключено. Отак він працює на пропані. Вихлоп у нього гарячіший, ніж на бензині. Тому я б рекомендував би у клапанах збільшити зазор. Якщо заводський там по пам'яті чи 0,15, чи 0,2, то вихлоп збільшити десь до 0,3, можливо. Десь так. Хай краще буде той зазорчик, щоб клапан не прогорів. Тому що генератор цей для бензину, для газу треба збільшувати ступінь, там спилювати головку і ставити раніше запалювання. Я цього не робив. В принципі, подивимося, як він буде працювати на цьому газу. В общем, отак. І глушимо, закриваємо газ. Все, він глохне. Він у мене працює на два будинки, є два виходи. Один вихід на мій будинок, а другий вихід на батькам я даю. Також переноску кидаю, 50 метрів там підключаю. Обов'язково виключаємо автомати на вході обидва. І потім вилка-вилка, то є сюди одна провод, вилка-вилка, і друга вилка в розетку. І будинки заживлені. На два будинки приблизно там 1 кВт воно йде. Два холодильники, два телевізори, комп'ютер, лампочки в мене скрізь енергозберігаючі. Оце такі, якби споживачі. Саме основне – це котел мій. Котел у мене стоїть газовий. Казав мені батько, коли я ремонт робив вдома, не викидай грубки. Там дві груби стояли у цій хаті. Я повикидав і понадіявся, що буду топити газом. Якби воно так в часі виходить. Спалюю я при морозах 300-400 кубів газу, тобто економно. Котел економний, котел турбірований, Western Pulsar D по пам'яті, двохконтурний. І ці котли, вони фазозалежні, тобто повинно обов'язково підходити фаза і нуль в розетці. А генератор у нас дає дві фази. І потрібно одну фазу на виході з цього генератора заземлити. Як я заземлив, давайте розкажу. У мене він стоїть в гаражі. Там є розетка рядом. Отак. Так, дивіться, давайте зараз я розкажу взагалі, як воно в мене вийшло. Коли я його перший раз підключив, котел, заживий будинок, котел видав помилку. Я не пам'ятаю яку, смисл її в тому, що котел не бачить, чи полум'я є, чи немає. Тобто він не пускає газ. Як там воно все зроблено, я в цьому не дуже розбираюсь. Але факт в тому, що потрібно оці ж зробити фазу. У мене навіть таке було колись, що я з звичайної ці сіті, ті, що з вулиці підходить, мені потрібно, він видав помилку, і мені потрібно вилку витягти, розвернути і вставити другим боком, і він тоді запрацював. Із звичайної сіті, оці, що йде у нас на вулиці. Ось так. А тут генератор. Підключив я його, він не включався, доки я не зробив заземлення. Заземлення я взяв арматуру. Оце вона тут у мене забита туди. Метр в землю, болтик, провод любий і в стіну туди. Я його завів прямо в гараж. Тепер пробита стіна і провод виходить ось він. Тут у мене висить він. Оце земля. Значить, що ми робимо? Вилка-вилка. Це той провод, що я вам казав. Це я підключаю один генератор, другий в розетку на будинку. Оцей провід землі я надіваю отак просто. Отут пропиляв виличку, бо з другої сторони тут такий пиптик. Отак надівається. І сюди в генератор. В любу. Отак я включаю. Все. Тепер дивіться. Мабуть, давайте зараз покажемо дві фази, да? Так, включаю автомат.
включив. І ось от, Сань, сюди покажеш. Отак ось сюди. Отвертку. Дивіться, фаза. І на другий. Фаза. Єсть. Так, виключаю автомат. Тепер підключаю. Підключаю заземлення. Обережно. Включив. Дивіться. Фаза на одному і на другому нема. Бачите? Фаза нема. Котел працює відмінно. Але є ще одне але. У мене перед ним стоїть стабілізатор. Тобто, коли я заживлюю з вулиці, через стабілізатор йде тільки на котел. Ну так я, мені тоді рекомендували, так я його зробив. І оскільки в цьому генераторі є своя система стабілізації напруги, АВР вона називається, то той стабілізатор я відключаю. Тобто прямо на котел, напряму. І все. Котел працює відмінно, ніде нічого не гуде, там кажуть, якась синусоїда, насос той там чи що, ні. В мене відмінно все працює, ніде нічого не, слава Богу, не згоріло. Комп'ютери, холодильники, ну, правильно машини не включаю, бо важкувато йому тягнуть ті 2 кВт, плюс ще остальні ж ці, якби, споживачі. Оце якось так, друзі. Так що, кому це відео було корисним, ставте ваші пальці, пишіть коментарі. Але з газом будьте, звичайно, обережні. Бажано генератор ставити взагалі на вулиці з тим балоном, як то кажуть, подалі від гріха. Ну, в принципі працює. Всім пока. Побачимось.